Інформаційна команда телеканалу «Миколаїв» продовжує для вас свою роботу. Розповімо про події на цей час. Я Наталя Забазнова. А на початку коротко про головні теми випуску. У Миколаєві чоловік з дитиною на руках провалився у люк. На вулиці Чкалова невідомі поламали лавки та зламали металеві урни. 7 повалених пам'ятників лише в одному секторі Мішковського кладовища. У Миколаєві чоловік з дитиною на руках провалився у люк, на якому була погано зафіксована кришка. При цьому у нього на руках була 5-місячна дитина. Подія сталася на вулиці Океанівська, 22 у Карбельному районі. Внаслідок падіння у чоловік пошкодив ногу, а дитина вдарилась обличчям. Колодязь належить до підземних комунікацій міського комунального підприємства «Миколаївводоканал». Наші журналісти зараз готують матеріал до ефіру. Детальніше дивіться у наступному випуску телевізійних новин Миколаївщини. І до інших подій у Миколаєві на вулиці Чкалова невідомі поламали лавки та зламали металеві урни, що стояли неподалік. Начальник управління екології житлово-комунального господарства Володимир Корчагов повідомив, зараз готують звернення до поліції. Приблизна сума збитків становить 30-35 тисяч гривень. Сьогодні лавки знімуть і до кінця тижня планують відновити і повернути на місце. Однак урни доведеться закуповувати нові, оскільки відновленню вони вже не підлягають. На одному з миколаївських цвинтарів виявили поваленими кілька пам'ятників. У чому причина, з'ясовували наші журналісти. 7 повалених пам'ятників лише в одному секторі на кладовищі. Керівництво комунального підприємства говорить, що це вандалізм і відбувається подібне щороку. Директор комунального підприємства «Миколаївські ритуальні послуги» Михайло Трофанюк каже, подібні випадки – не рідкість. Працівникам кладовища доводиться відновлювати зруйноване. Для того, щоб охороняти 120 гектар, потрібен полк. Для того, щоб охороняти 120 гектарів, потрібен полк. Є охорона на вході, звісно, стежимо. Звісно, дивимося, але для того, щоб такого роду речі блокувати, у першу чергу треба мати населення з відповідною культурою, яка не дозволить людині, окремо взятій або групі людей, займатися такими речами. Середня вартість пам'ятника на сьогодні у Миколаєві 8 тисяч гривень. Комунальне підприємство частково бере на себе відновлення зруйнованого майна городян. Пам'ятники будуть відновлені. Частково буває, що люди відмовляються від допомоги підприємства, але і підприємствам у тому числі. Представники комунального підприємства зверталися до поліції та писали заяви щодо зруйнованих пам'ятників. Представте собі картину 120 гектарів території кладовища. Уявіть собі картину 120 гектарів території кладовища. Прийшли п'яні юнаки дорогою, поваляли пам'ятники і пішли. Що зробить у цій ситуації поліція? Ми викликаємо її, але поки що ефекту від її виклику немає. Але ми якби і не в претензії до поліції, розуміючи складність завдання. Поліція готова спілкуватись із журналістами Суспільного на цю тему, але через інформаційний запит. Тож ми надішлемо запит та повідомимо про дії поліції відносно проявів вандалізму на кладовищі. Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Про ці та інші події більш докладніше дивіться у наступному випуску телевізійних новин Миколаївщини о 19-й годині. А я прощаюся з вами. До наступної зустрічі.